Тисячі парафіян Одеси та області прийшли до храмів на божественну літургію. 19 грудня відзначається День Святого Миколая Чудотворця. Свято встановлене у пам'ять архієпископа Мирлікійських, одного з найбільш шанованих християнських святих православної церкви. У різних країнах Святий Миколай став прообразом новорічних фольклорних персонажів, зокрема Санта-Клауса та Діда Мороза. Здавна для християн він є зразком віри, прикладом доброти і вчителем смирення.